В ефірі новини на ЮА Рівне, у студії Анастасія Бачук. Вітаю вас. Працівники міжнародного аеропорту Рівне прийшли на сесію облради з вимогою виділити з бюджету 19 мільйонів гривень. Як повідомив голова профкому підприємства Валерій Мартинюк, ці гроші потрібні для виплати понад 2 мільйонів гривень заборгованої зарплати, а решта – на погашення боргів підприємства перед Пенсійним фондом та ДФС. Рахунки підприємства нині арештовані виконавчою службою. Він також додав, що на обласну програму підтримки аеропорту на цей рік було передбачено 12 мільйонів гривень. Проте їх не виділили. З ініціативи депутата облради Михайла Кирилова це питання включили додатково до порядку денного. Але попри наполягання працівників литовища розглядати не стали, перенісши на друге пленарне засідання, що відбудеться за тиждень. За цей час питання розглянуть на комісіях облради. Ми до травня місяця практично і до червня ще включно. Ми почали виплачувати заробітну плату через виконавчу, звичайно, але ми виплачували заробітну плату і виплачували аванс. А коли в нас знов заклинила ця програма, не пішли боїнги, а МДшки не можуть йти, і все, і ми знов сіли. Якби нам погасили єдиний соціальний внесок і заробітну плату... Оце б вам погас. Так. А далі заробляти? Так. То ми далі будемо заробляти. Ми вже три рази на комісії відбували звернення виконавчої служби продати кусок аеропорту. І зараз стоїть питання, або закриваємо всю суму в 12 мільйонів, або просто запуститься процедура, кожен потрохи його роздерибанить, якби, і на тому все закінчиться. Один мільйон або два не рішає. Ми повинні заплатити, все-таки зробити, знайти ці кошти, погасити ці борги, дати людям заробітну плату і... Нам буде легше і в концесію віддати його тоді, тому що ні одна структура нормальна, вона не буде з боргами брати концесію аеропорт. А якщо в неї не піде, чи ще щось станеться, ну все буває в світі кризис, так вона буде ці борги на ній. То я думаю, що ми все-таки зараз, оцих неділя нас є, ми вийдемо, дійдемо до спільної думки і вийдемо нормально з цієї ситуації. І люди будуть задоволені, і аеропорт буде працювати. Детальніше про це дивіться у програмі «Тема дня» о 19:25. Рівненська облрада звернулася до митрополитів УПЦ Московського патріархату Варфоломія та Анатолія з проханням взяти участь в об'єднавчому соборі, який має проголосити створення в Україні автокефальної помісної церкви. За це звернення до очільників Рівненської та Острозької єпархії Варфоломія та Сарненської і Поліської єпархії Анатолія проголосували сьогодні 54 депутати. 5 не голосували. Нагадаємо, ми вчора дізнавалися наміри митрополитів стосовно участі в об'єднавчому соборі. Митрополит Сарненський і Поліський Анатолій у телефонній розмові зазначив, що поки не отримував запрошення на нього. Після такого запрошення буде прийнято спільне рішення про участь у соборі, адже одноосібно він таке рішення прийняти не може. Митрополита Варфоломій, за словами прес-секретаря Рівненської єпархії архімандрита Германа, участі швидше всього не братиме. Зенітні установки, комплекси «Стріла» та «Тунгуска», а також симулятор ПЗРК «Ігла» на Рівненському військовому полігоні розпочали бойове злагодження бійці протиповітряної оборони 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Частина із них – це кадрові військові і частина – резервісти першої черги. Більше про навчання розповість Іван Марчук. Це бійці-контрактники, частина з них була в зоні бойових дій. Сьогодні день на полігоні вони почали із заряджання-розряджання боєкомплекту для зенітної установки ЗУ-23-2. Поряд заряджають боєкомплект для зенітного ракетно-гарматного комплексу «Тунгуска». У нього набої до кулемета мають іще більший – 30-й калібр. Бачите, знаходиться прицел і під прицелом джойстик. Дітка є ігра. Все справжнє. Капризно, але зато, якщо вміння володіння і знаєш, машина дуже прекрасна в бою. Очима бійців сьогодні виступає ось ця установка. Радіолокаційна станція виявляє на дальності до 300 кілометрів літаки, безпілотні літальні апарати і вертоліти. Легенда навчань сьогодні противник застосовує вертоліти і наземний противник. В
далі по плану вправи на стрілі 10. Сьогодні з нього не стрілятимуть, поки бійці відпрацьовують вправи із захоплення повітряної цілі. Зенітно-ракетний комплекс може вразити противника на висоті до 3,5 кілометрів. На іншому майданчику вражають противника із зеніток. Боєць із позивним «Каспер» нещодавно повернувся із зони бойових дій. Там все робиться на раз-два. Там хлопці вже просто всі навчені, всі з досвідом. Бачите, зараз вийшло трошки загвоздка, тому що реально нові контрактники. Але нічого, це в процесі навчання, все, хлопці. Так, я прийом. Я «Каспер» прийом. Через дещі ти короткою. Вище дальше чуть-чуть. А це навчальний клас, де сьогодні займаються резервісти першої черги. Їх викликали на збори, за ними має зберігатися робоче місце, зарплатня. На полігоні вони отримують добові, каже речник оперативного командування. Люди прибули не тільки за викликом воєнкомату, а і добровільно. Тобто особовий склад, який прибув в бригаду, перевищив в 2 рази. Тому ми висловлюємо щиру подяку. Це наш золотий фонд. Не дай Бог відкритої агресії з боку нашого противника, Росії, будемо своїми словами що називати, це люди, які перші стануть в стрій і будуть боронити свою країну. Резервісти по черзі працюють в окулярах доповненої реальності, на симуляторі переносного зенітно-ракетного комплексу «Ігла». Супроводжуєш ціль, потім чуєш звук бії, дожимаєш до кінця і продовжуєш супроводжувати ціль до спуску ракети. Враження суперовіт. Противника досить тяжко вразити. Труба важить 18 кілограмів. В середньому боєць займається із нею 15 хвилин. Навчити мишечної пам'яті бійця. Тобто він вчиться супроводжувати ціль. Тим самим у нього розвиваються бокові м'язи. Є з чим порівняти, бо мав досвід пуску справжньої такої ракети, і вони досить реалістичні. За 2 роки вже забувається без практики. Ми військово зобов'язані, ми повинні бути готові завжди. Для резервістів такі збори триватимуть трохи більше 2 тижнів і закінчаться загальним бойовим злагодженням бригади. Іван Марчук, Павло Ільчук, новини ЮА Рівне. 4 невідомих у масках проникли у приміщення Дубровицької міської ради. Сталося це 5 грудня. Близько 6 ранку чоловіків помітила прибиральниця на 2-му поверсі будівлі. Зараз на ваших екранах кадри з камери відеонагляду, які вчора опублікували на сторінці міської ради у Фейсбук. На них видно, як невідомі вибігають із приміщення міськради, тримаючи у руках рюкзаки. Цю інформацію ЮА Рівне телефоном підтвердив міський голова Дубровиці Богдан Микульський. Зауважив, що до його кабінету невідомі не проникали. Сьогодні розмовляти він не може та пообіцяв прокоментувати все завтра. Тим часом з наших джерел в Нацполіції стало відомо, що до встановлення обладнання можуть бути причетні працівники управління захисту економіки в Рівненській області. Наші джерела повідомляють, що працівники управління економічних злочинів ставили техніку для прослуховування в кабінеті міського голови Дубровицької міської ради 5 грудня. Чи дійсно такий випадок був чи ні? Ми ніяк коментувати цю ситуацію не будемо. Тим часом, за повідомленням прес-офіцерки Нацполіції області Марії Юстицької, за фактом вчинення замаху на крадіжку у приміщенні Дубровицької міської ради, у поліції проводять досудове розслідування. Рівненська брокерська компанія «Пелікан Про», що займається розмитненням автомобілів, звинувачує рівненську митницю у тому, що вона стягує так звані благодійні внески у розмірі 8500 гривень зі всіх власників євроблях. Незалежно від того, порушували вони мирний кодекс чи ні. Про це сьогодні на прес-конференції повідомив представник компанії Володимир Питель. Більше про ситуацію з розмитненням автівок і, зокрема, пропозицію з цього приводу митниці – дивіться далі у сюжеті.
Цей «Мерседес» А-класу 2002 року рівнянин Максим Гладун придбав у листопаді цього року. Після набуття чинності закону про розмитнення автомобілів на іноземній реєстрації, вирішив розмитнити. Залишив під розмитнення, отримав відмову. Не зрозуміло відмову, оскільки не порушував ні транзита, ні митних правил, нічого. Якби машина була переведена в режим імпорту під розмитнення. Все, сказали, буде штраф. Не зрозуміли і штраф ні за що, ні чому. В принципі, був поставлений в стислі рамки, оскільки машина стоїть на приватній стоянці, вартує 100 гривень за день. Подавати до суду – це затягнеться на місяці. Втратити теж не хотілося пільгу на розмитнення 50%. Тому був вимушений спочатку написати скаргу на керівництво Рівненської митниці ДФС. З відповіді взагалі ніякої не надійшло. І на шостий день я заплатив штраф. Документи на розмитнення Максим отримав після того, як сплатив 8500 гривень штрафу за порушення митних правил. Автоімпортер Олександр Божок розповідає, що з цієї ж причини на рівненській митниці завис десяток автомобілів його клієнтів. Автовласники в цій ситуації стають заручниками. Або вони втрачають автомобіль, ідуть, або не втрачають, оспорюють відповідно своє майно, право на розмитнення, суму неправомірно нараховану, але це займе місяці. Комерційні структури, які надають платну послугу стоянки автомобіля, вони відповідно нараховують, вони не є винними в цій ситуації. І крім того, автовласники сплачують щоденну оплату для стоянки транспортних засобів. Свою думку Олександр Божок озвучує під час спільної прес-конференції з представниками брокерської компанії «Pelican Pro» Катериною Яковчик та Володимиром Пителем. Працівники митного поста Рівне вимагають сплати так званого добровільного внеску 8,5 тисяч гривень у всіх випадках, тобто незалежно. Порушили ви митний режим, не порушили, вони вимагають сплати цих коштів. Наприклад, людина у червні місяці пригнала собі автомобіль в режим тимчасового ввезення, у листопаді прийняли закон, і вона хоче скористатися цими законами і розмитнити автомобіль. Ніяких порушень митного режиму неї не допущено. Натомість працівники Рівненської митниці вимагають сплати ще і добровільного внеску. Тобто автоматично ваш автомобіль стає на $300 дорожче. Організатори прес-конференції демонструють вид із вікна на зону митного контролю і пояснюють, через озвучені добровільні внески та відмови в розмитненні автомобілі стоять там днями. Вся зона, люди не можуть заїхати абсолютно, поставити зону митного контролю, щоб почати будь-який процес розмитнення. Не більше 20 одиниць оформлено, то що в нас. Фактично, ще стільки ж у нас 30 просто висить там в базах плюс-мінус, а 80 одиниць у нас лежить на оформлення, це ще дуже багатьом ми просто відмовляємо в наданні послуг, бо ми фізично не справимося. Інформацію, озвучену Максимом Гладуном та Володимиром Пителем, коментують керівники Рівненської митниці. Митниця працює в штатному режимі, ніякі внески, там, чи добровільні внески, чи, як ми там кажуть, там, чи пожертвування, чи це відповідно... Це штрафи відповідно до митного кодексу, до податкового кодексу 8,5 тисяч гривень. Це тим клієнтам, тим особам, які порушили це законодавство. Це не до всіх, не до кожного застосовується, але до тих, які порушили митне законодавство. Справа в тому, що навіть якщо вони просто, можливо, вони чи не знають законодавство наші брокери, чи спеціально маніпулюють так. Тимчасове ввезення передбачало, що громадянин не резидент, поляк, литовець чи там болгарин. Угорець ввозив на митну територію України транспортний засіб на рік без оподаткування. Це на сьогоднішній день передбачено митним кодексом. І через рік він брав на себе зобов'язання його вивезти. Але при цьому митний кодекс на сьогоднішній день забороняє поляку цьому, литовцю, угорцю давати у володіння, користування і інше використання цей транспортний засіб іншим особам, тобто українцю. І якщо він вже його передав на цій території, значить він порушив умови митного кодексу. В зв'язку з цим нормою закону 26.11 про зміну передбачено внесення добровільної плати, оцей 8,5 тисяч гривень, при переоформленні цих транспортних засобів в режим імпорту. За інформацією заступника начальника Рівненської митниці Ігоря Козлинця, за новинами,
новим законом на Рівненщині вже розмитнено 48 автомобілів на майже 2,5 мільйона гривень. Зараз у зоні митного контролю перебуває близько 200 автівок. Євробляхи – половина з них. Роман Сверида, Ігор Прокопчук, новини ЮА Рівне. На трасі Рівне-Костопіль утворилися затори. За інформацією комбата патрульної поліції області Андрія Ліснічука, на цьому відрізку дороги сталося 3 ДТП сьогодні. Біля Сарн, в Любомирці та за Костопілем. Травмованих немає. Сто п'ятилітрових контейнерів вареників планують наліпити бійцям на фронт. Акцію «Волонтерські вареники» 5 років поспіль проводять у Рівному напередодні свята Андрія. Ліплять їх на кухні кулінарного училища, а відправляють бійцям у найближчі дні. Про це дивіться у сюжеті. Це одна із кухонь профучилища ресторанного сервісу і торгівлі у Рівному. Тут зібралися учні закладу, студенти НУВГП та всі охочі, аби приготувати вареники. Страву традиційну для Андріївського вечора звідси передадуть бійцям на схід. Починають із молитви. Святий Боже, святий помилуй нас, святий Боже. Саме чиста любов, вона йде ось від цих от дітей, від усіх матерів, батьків, які от збираються і щось роблять від серця, від своєї душі, для того, щоб вони там відчували підтримку звідси, тому що без підтримки немає нічого. Подружжя пенсіонерів Поровчуків дізналися про акцію «Волонтерські вареники» із соціальної мережі Facebook. Я в Фейсбуці побачив запрошення на сьогоднішню акцію, я вирішив прийняти участь разом з дружиною. Я вперше на такій акції. Мені це дуже сподобалось. І я думаю, якщо здоров'я буде дозволяти, то буду постійно приймати участь в таких акціях. Вирішила проявити свою активність сьогодні. Мені дуже подобається, і я дуже рада, що я тут. Окрім звичайних, учні профучилища ліплять подвійні вареники. Цьому їх навчила майстриня Надія Чміль. Можна ліпити вареник один із 2 начинками. Кружальце кладемо на низ, другим накриваємо і дерев'яною паличкою посередині стискуємо. Тоді на одну половину ми беремо, наприклад, начинку із картоплі, і заліплюємо. На другу половину кладемо начинку з капусти. Щоб надати варенику гарного вигляду, то ми отак заліпили, а тоді робимо що? Веєр. На цій кухні вареники варять. Організаторка акції Олеся Міклуха каже, що вперше за 5 років проведення вареники ліплять на кухні з професійним обладнанням. Я питала, де найближчі були наші вареники до ворогів. А вони мені говорять, вони були за лінією фронту, тому що ми передавали в розвідку. І хлопці дуже дякували, казали, що якби не ці вареники, вони були б голодні. Ми розраховуємо на 100 банок 5-літрових от в цьому році зробити. До благодійної акції «Волонтерські вареники» долучилися представники громадських організацій УНСО, «Гроза Рівненщини», викладачі та студенти НУВГП та учні профучилища. Наліплені вареники у найближчі дні передадуть на фронт. Анастасія Бачук, Микола Мельничук, новини ЮА Рівне. Листи Святому Миколаю та Діду Морозу можна відправити з Рівного. У центральному відділенні «Укрпошти» для цього встановили спеціальну скриньку. Відповідь від Святого Миколая та Діда Мороза поштарі обіцяють передати на Різдво. Представництво Святого Миколая та Діда Мороза розташувалося тут, посеред зали центрального відділення «Укрпошти» у Рівному. Під прибраною кульки ялинкою – поштова скринька. До неї сьогодні прийшли однокласники – Марічка і Данилко зі своїми мамами. Лист для новорічного чарівника. Придбавши листівки, діти пишуть побажання до Святого Миколая, які саме не приховують. Я хочу отримати мікроскоп, щоб роздивлятися маленькі речі. В нас у школі є такий самий, і я собі захотів такий самий, щоб досліджувати маленькі речі. Я хочу собачку Чучела, і вона виглядає як справжня собачка. І я ще заказала, щоб Чучела могла виконувати накази, і щоб не можна було її за хвіст тягнути, бо вона розісляться по-справжньому.
В наш час було зовсім по-іншому. Ми просили цукерки і мандарини. Скринька стоятиме тут до кінця місяця. Далі повністю всю кореспонденцію, яку назбирала наша скринька, ми приносимо сюди. Це буде 31 грудня. Кладемо все це. Ось цей мішок. Даний мішок влазить, як нашу скриньку, близько 1000 листів. Ми це все зав'язуємо, опломбовуємо даною пломбочкою, для того, щоб не втратився жоден лист. Пакуємо в сани. І відправляємо в Небесну канцелярію. Кожне звернення, кожний лист отримує відповідь. Хочу зазначити, що чарівник чекає листи не тільки від дітей, адже новорічна магія не має віку. Так само можуть написати дорослі. А для того, щоб Святий Миколай та Дід Мороз знали, куди відправляти відповідь, поштарі просять правильно вказувати свою адресу. Галина Баранчук, Валерій Мартинюк, новини UA Рівне. На цю хвилину це усі новини. Більше дивіться та читайте на сторінці UA Рівне у Фейсбук. Свої ж новини повідомляйте нам на Viber і Telegram. Номер ви бачите на ваших екранах. Гарного вечора!